колективним супротивом зустріли мешканці частини мікрорайону Богдана Хмельницького початок підготовчих робіт для розміщення об'єктів комерційного призначення. Вірніше, люди обурились, чому зрізали дерева, які, твердять вони, власноруч садили багато років тому. А ви збирали щось з цього саду? Чи він просто ріс? Ну, тут абрикоси були. Були абрикоси, які падали, і гнили абрикоси. Були, які тут садили люди. Правильно збирали чи ні? Не знаю, збирали, не збирали. Ну, це були легені наші. Оцей сквер, там далі, все і сад. Садив 49-й дім. І за ними і ухажує 49-й дім. Це не ваша прибудинкова територія? Ще далі. Яка різниця? Яка різниця? Наша ОСББ обкосює, отут, де не росте трава, ось половину йде до комунальника. Комунальник його ніколи не обкашує, ми теж його обкашуємо. Половину обкашує наша ОСББ. Тобто ви дальше туди. Да? Доглядають люди, да. Доглядають, як само ці дерева, там фруктові є, вже горіхи, груші, абрикоси. Люди садять, люди за ними дивляться. Його вирізати вже. Та це взагалі, що це робиться? Дерева не вирізались на власний розсуд, запевнив представник забудовника. Він продемонстрував офіційний ордер на видалення конкретних зелених насаджень. Дозволи надані не тільки на всі дерева, а кожне дерево, абрикос, перераховано, скільки сантиметрів, скільки штук, все. Єдине, що город не в змозі за свої кошти і мене обв'язали, я за свої кошти це все виділяю. Влада міста і представник забудовника запевняють, що мали на меті навпаки облагородити територію. Адже тут, крім кількох дерев, завжди стояли високі бур'яни та поросль. Хоча це міська територія, та на її утримання і наведення тут порядків завжди не вистачало коштів. Тепер знайшовся інвестор, що хоче навести лад. На жаль, люди завжди все зустрічають опором, зауважив заступник міського голови. Знаєте, мене вражає деякі речі, шановні українці. Ми скільки маємо такі ситуації, як зараз є. Я вас згоден захищати однозначно. Я просто закликаю до того, щоб знайти компроміс. У нас маса речей, маса мусорників, маса місць занедбаних, де підприємець приходить, каже, давайте я вам наведу порядок. І повірте, кожного разу, де тільки підприємець не приходить, та ж сама набережна, вона до сих пор ковбаситься, там такі спори, склоки і скандали. Людина прийшла робити порядок, гівно, вибачте, винесла, вигрібла. Йому всі кажуть, ні, став нам, полежи на місце, це наше гівно, хай лежить. Причому ніхто, ті крикуни, самі нічого не хочуть робити і людині не дають. Давайте мінятися трошки, дайте шанс людям. Люди ж не хочуть вірити у обіцянки про покращення, запевняють, навчені гірким досвідом. Тож і на холодне тепер дмухають. Також обурювались, чому спочатку їм не пояснили, що тут буде, не вивісили план забудови. Тоді б, можливо, і не було б цих непорозумінь у мешканців. Этот забор и ничего не нарисовали. Что здесь будет строить? А сразу деревья вырезали. А почему изначально не было на обсуждении вынесено разрешение микрорайон вот это вот все или не надо? Вот интересно. Ну, на самом деле, прекрасно. Это тимчасові споруди. Далі буде капітальне будівництво, де буде про громадські слухання обговорення. Тут план забудови був ще з 2008 року, цій території, тільки він не реалізувався. Він теж внесений. Я згоден. От ми просимо зараз забудовника. Дійсно. От він вивісить, давайте, вивісить всі ці необхідні документи. Ваші дорожки остаються, дом остається, сквер остається. Одол у нас виходить. А це йдуть кабеля, тут розрив буде. Коли почали вже демонструвати реальний план забудови тимчасовими спорудами, люди зрозуміли, що повинно з'явитися на місці видалених зелених насаджень і чагарників. Це буде декілька поставлених в ряд однотипних тимчасових споруд. І озеленення також буде проведене, запевняє представник забудовника. Общественний туалет в кінці всього. А в кожному буде, не так, як напроти, в кожному буде нормальний туалет, нормальна гаряча, холодна вода, нормально все буде. Це не будуть бутики такі, як у нас десь одно напроти щось зробили. Це будуть нормальні приміщення, буде вони все в одному цвіті. Все буде з одними скам'яйками, все в одних стеклах, все буде, я скажу, дуже красиво. Буде, якщо ми зможемо це все запустити, буде арка, типу Єлісейських полей, мечта наша з підсвіткою, і навіть, може, вона буде крита. Але це буде залежати від того, наскільки нас міські власті зроблять нам, щоб робити фонтан, і це все було.
Ну, по генеральному плану міста тут була передбачена забудова. Сім років назад по генеральному плану було тут ще й ринок. Помімо цього, ну, в зв'язку з тим, що інвесторів нема на ринок, будуть тут ряд магазинів, стоянка, дитяча площадка, алея красива і фонтан посередині там з усіма. Значить, буде садитися мінімум від 2 до 3 метрів кіпатуй, можжевельники і кльони. Кльони шапковидні, да, вони будуть такі, щоб люди по дімі пройти можна буде. Значить, щоб ви розуміли, кожен кльон стоїть около 4 тисяч, а кожна хоча б 2-метрова туя стоїть от 2 тисяч. Тільки озеленення тут буде порядка на 70 тисяч гривень. Це озеленення, не говоря про світ, про фонарики, про скамейки, про траву, яка буде посаджена, про поли, про все, що буде зроблено. Ну, це при умові, що... Плитка теж буде на дорозі. Плитка буде точно така сама, як возле дома бита. Буде кубик білий, красивими узорами, білий і сірий буде. І буде зроблений фасад не з чого-небудь, а буде зроблено з алюмінія з композита, сучасний. Ну, я, наприклад, дом бита, буде він тільки віном сірий. Представники влади закликали всі сторони шукати компроміс, щоб і людям було покращення у їх мікрорайоні, і підприємці могли працювати у смілі, а відповідно і збільшувалось надходження в міський бюджет. Ви повинні з підприємця користуватися моментом, вижати з нього максимум, що можна. Максимум з нього вижати, що можна для своїх благ. Люди, слухайте, от ми хочемо тут на Богдана бювет, щоб тут була очищена водичка, от, щоб ми могли приходити. Там як зроблено? Красиве приміщення, геть усе. Значить, усім, кожному мешканцю видається карточка у цей бювет. І люди йдуть безкоштовно, кожний може кожний день взяти 15 літрів води цієї, чистої, очищеної. От, тільки при тій умові, якщо у людей немає заборгованості по сплаті в водоканал. Бо якщо там карточці, воно заб'є і не дасть. От зробіть щось таке для людей, щоб хай буде це трошки в убиток для влади. Ну зробіть, щоб для людей отаке було, розумієте? Зробіть отаке щось. Майданчики ми будуємо за бюджетні кошти, можемо побудувати, за допомогою підприємців. Той же самий бювет, як Наталя Васильівна пропонувала, можна це розглянути питання. Но бізнес повинен заробляти гроші, і він тоді може допомагати вам. Те, що люди не самі не зможуть зробити самі, треба залучати якраз бізнес, щоб допомагав. Представник забудовника окреслив реальні терміни проведення робіт і коли можна буде побачити вже готовий результат. Перші 2 місяці люди хай обіжаються, тут нічого доброго не буде, крім тракторів, забору. Техніки. Нічого не буде. А вже буде на от із сентября, октябрь буде вже якась тротуарна плітка, тоді про щось будемо говорити. Ваш тротуар ніхто не буде трогати, поки не буде ідеально все зроблено, де можна буде ходити. Це від однозначно. Но тут, крім техніки, нічого не буде. Дерев'я зразу не будуть. Наперед цього це буде тільки на осінь. Дерева будуть садитися вже по завершенні будівництва. Планується завершення будівництва десь на осінь приблизно. Так, Сергій Петрович? Так, звісно. До осені завершення будівництва. І осінь. Якийсь компроміс? Ну це не базар. Дивіться, будівлі ці можуть бути використовуватися для торгівлі в різних сферах, для надання послуг побутових. Так. Чого не зробити щось культурне для дітей? У нас для дітей немає ні. На Черкаси везуть дітей. Площадки відпочивати. Дітям немає цього де відпочивати. Не ми визначаємо. Бізнесмени самі. От ми не можемо регулювати бізнесову діяльність. Бізнес сам визначає, де він хоче. Так? На свій страх і ризик проводиться підприємницька діяльність. І я ж говорю, ви можете використовувати навпаки це. Тому що коли йде будівництво, можна використати це на свою користь, щоб і бізнесмен цей, забудовник, зробив і для себе, заробляв гроші і для інших. Наталя Васильівна, ну дивіться, люди пишуть заяви, ви теж можете написати заяву. На будівництво магазину, там, не знаю, заводу, фабрики, що ж завгодно. Чуєте? Ну, не кричіть. Там теж буде, там теж буде забудовувати. Є, люди звернулися з заявами, так? Є архітектор, є генеральний план, комісія розглянула можливість. Тут передбачені такі будівлі. На сам кінець розмови представники керівництва міста пообіцяли всі роботи контролювати. Певні соціальні зобов'язання по облаштуванню об'єктів для відпочинку мешканців мікрорайону взяли на себе спільно влада і бізнес. А глобально Юрій Студенс рекомендував всім багатоповерхівкам відводити прибудинкову територію. Тоді вже мешканці не будуть переживати, що хтось зріже дерева біля їх будинків. Що ми зараз почали вже виділяти прибудинкові території. Ми почали з центральної частини міста. На все місто не
вистачає поки що грошей. Ну ми просимо СББ, йдіть теж на зустріч, потрошечку, давайте. Крок на зустріч один до одного. Виділіть, отам прибудинкує територія далі. Їх у вас ніхто не забере, от ви їх виділіть, ви будете самі розпоряджатися, 100%. У вас нічого не виділено, немає. Я вам скажу, 385 будинків в місті є, багатоквартирних отаких. Із них територія прибудинкова виділена під 3 будинки. Реально, чуєте мене? Під 3 будинки тільки, із 385. От вам факт. Ця ж територія, запевнив головний архітектор Сміли, є міською і визначена для забудови. Рішення про розміщення тут тимчасових споруд прийнято міським виконавчим комітетом. А щоб всі мешканці цієї частини мікрорайону Богдана Хмельницького знали, що тут будується, як буде виглядати, представник забудовника пообіцяв розмістити план розміщення тимчасових споруд, а також роздати його копії всім головам ОСББ.